Ламікон дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Давайте сам зачепив тему мобілізації. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до примусової мобілізації, до мобілізації, яку називають жобусифікацією? Ну, сам термін мобілізація, він уже передбачає якийсь такий певний імператив, трошки примусовий. Тут мобілізація – це, мабуть, одна з небагатьох речей на війні, яку ми не можемо зробити без держави. Ну, я довгий час провів в добровольчих рухах, і ми можемо воювати взагалі без держави. Ми можемо купувати дрони за свої кошти, зброю, волонтери привезуть бусик, привезуть джип, продукти, все, що завгодно. Але єдине, що ми не можемо зробити – мобілізацію. Мобілізація – це виключно справа держави. І ну, держава має право в цій галузі застосовувати насильство. Да, я, і класову нерівність. І класову нерівність. Дуже хочеться, звичайно, щоб діти олігархів, президентів пішли на війну, але щось мені підказує, що цього не буде. Як історик, я пам'ятаю, але знаю, що в британському парламенті під час Першої світової війни, здається, більше 200 осіб пішло воювати. І 23 людей, членів Палати лордів, загинули на фронті під час Першої світової війни. Я чомусь нещодавно згадав про сина Теодора Рузвельта, президента американського, який під час операції «Оверлорд» висадки в Нормандії був офіційно єдиним найстаршим офіцером, який перший день вступив на берег Франції. Йому тоді було щось 50 років, він був бригадним генералом. Він був сином колишнього президента. Чи можливо це у нас, щоб діти депутатів, президентів, олігархів штурмували посадки? Я розумію, що ні, що зараз час змінився. Але єдине – це те, що той шлях, яким мобілізація йшла 23-24 рік, він привів до того, що ми зараз маємо надзвичайно низьку якість, я перепрошую за цей термін, це в військовому, по суті, я висловлююсь, низьку якість людського ресурсу, особливо в піхоті, в механізованих підрозділах. І це, чесно кажучи, велика проблема. Я іноді приїжджаю в міста і бачу дуже багато молодих, сильних людей. Іноді я потрапляю в села, і я бачу повну відсутність чоловіків. Як антрополог, бачиш зараз дисбаланс між селом і містом? Ну, так, я зараз командую батарею, якраз хлопці всі потрапили, я іноді жартую з них, вони якраз і є з цієї хвилі буцифікованих воїнів. Жителів великих міст майже немає. У нас буквально лише один. Ну, і я. При тому, що раніше соціальна структура, наприклад, у 22-му році соціальний склад був зовсім іншим. Звичайно, це жителі маленьких містечок і сіл. Майже на 90 з чимось відсотків. Майже всі вони були призвані і мобілізовані от шляхом цієї бусифікації. Історії, які вони розповідають, сміючись, це дійсно страшно смішні ржачні історії. Наприклад? При тому, ну, кожна історія, вона різна, але в усьому сюжет такий, що я кудись пішов, і тут раптом зі мною це трапилось. Одна з цікавих історій, наприклад, коли шукав роботу по оголошенню будівельником і приїхав в Чернівецьку область, зустрівся з прорабом, віддав йому документи, а той виявився агентом або співробітником ТЦК. Історії дуже цікаві для антрополога. Сподіваюсь, колись хтось про них напише якісь дисертації, як в селах є люди, які за те, щоб їх не мобілізували або, можливо, не знаю, з якої мотивації, але які теж працюють на ТЦК і доповідають про, наприклад, тих, хто ховається, ухиляється і так далі. Звичайно, в сільській місцевості, я думаю, що немає уже ухилянтів, тому що там немає де сховатись. Ухилянти, я перепрошую, що використовую це в широкому сенсі, цей термін, ухилянти ховаються в містах. Вони всі залишились там. Той, хто ховається від мобілізації, не живе в землянці, виритій десь у лісі. Він не ховається в горах.
він живе в Києві і в Одесі, і в Дніпрі, і в інших великих містах. Ну, насправді, мені здавалося, знаєш, що іноді це причина, чому люди залишаються в невеличких містах, навіть які під загрозою окупації. Нещодавно були свідками історії, коли намагалися вивезти дитину, якій не було 2 роки. І родина цієї дівчинки маленької, вона відмовлялася виїжджати, тому що родина сказала, що там була неповнолітня мама і її повнолітній батько дитини. Вони сказали, що вони не будуть виїжджати з цього населеного пункту, тому що немає гарантії, що там не мобілізують батька цієї дитини. І вони говорили про те, що не розвалюйте нам родину. Ви розвалите родину тим, що ви начебто врятуєте. І буквально через 2 тижні цей населений пункт був окупований. Я розумію, що люди, які навіть живуть під обстрілами, наприклад, там в Костянтинівці, де ми зараз знаходимося, деякі люди не виїжджають через те, що бояться мобілізації, хоча й живуть під загрозою щодня. Ну, звичайно, багато. Це теж цікавий антропологічний колись такий кейс, така проблема, і хтось її буде вивчати. Ну, точно не я. Як переживали чоловіки оцей стрес, ховаючись від ТЦК? Вони ж його, мабуть, переживали, правда? Їм же ж теж, мабуть, нелегко. Вони теж, мабуть, створюють якусь свою спільноту, у них є якісь засоби, є канали спілкування. Це може навіть якась ціла культура є ухилянтів, в якій є свої гуру, є свої канали, Ютуб, Телеграм, де пояснюють, що потрібно робити, як спілкуватися з ТЦК. Є, мабуть, свої герої. Точно мені це не буде дуже цікаво. Я буду дуже суб'єктивним в цьому плані, і це, ну, зрозуміло. Чому чи люди більше бояться ТЦК? Я думаю, що зараз, мабуть, ні, тому що більшість людей, які повинні бути тут, вони мають вже якусь легальну можливість там залишитись, і якусь умовно легальну, в великих-великих кавичках, відверто кажучи, відмазку. Просто куплену, організовану, нарішану і так далі. Чого бояться люди з того, що ти спостерігаєш? Тобто це страх смерті? Страх несвободи? Страх смерті. Я не думаю, що можна взагалі чогось боятись, коли ти ще не побував на війні. Це страх. Я його, свій страх дуже добре знаю і вивчив уже. І я розумію, що страх, починається незадовго до. А більшість людей бояться невідомості, бояться армії і йти в армію, тому що, як я говорив, в нашій армії дуже багато цих совкових елементів. Це армія, яка хоче зламати всіх. І головне, що вони не розуміють, як я, не народжений для війни, піду і буду там щось робити і воювати, адже я нічого не вмію і мене ніхто не навчить. Більшість людей не розуміє такої дуже простої істини, що якраз нам в армії не потрібні всі однакові. Не потрібен взвод накачаних суперембо, тому що я знаю, що вони не підуть зі мною посадку і вони не понесуть мені міномет. Вони не поїдуть без ребу, течиком, з фарами на дистанцію 1000 метрів від. Чи можна це слово вживати? Ну, це вже майже літературне. Так, як волі, так. І тому в армії і зараз потрібно пояснити людям, і це повинна зробити держава, що якщо ти думаєш, що ти абсолютно не готовий до війни, і що тобі тут нема чого робити, і що ти мамина черешня, і що ти не народжений до війни, то ти страшно помиляєшся. Тому що тут потрібні дуже-дуже різні люди. І немає підрозділу, де всі-всі однакові, витисані залекалами Генштабу, особисто одобрені Сирським чи Залужним. Тут всі-всі абсолютно різні. І в одному підрозділі завжди є дядько 45 років, який весь час ходить з цигаркою, матюкається, який вимагає від усіх порядку, який просто навіть його ніхто не просить, але він взяв на себе функції сержанту і забезпечує людей продуктами, теплом, мастилом, ремонтує, крутить техніку і так далі. Є малолітні
як би їх краще назвати, хлопці до 25 років, для яких крім енергетикої війни взагалі нічого не треба. Але вони теж потрібні нам в цьому організмі. Є просто люди, є люди із вищою освітою, є кандидати наук, які думають, що ну що ж я там буду робити в армії, ну куди мені, да? Філологу або біологу, нічого подібного, ви тут потрібні, тому що ваша здатність аналізувати, систематизувати, вона тут дуже потрібна, ваша здатність вирішувати якісь проблеми нетривіальним способом, не по-армійськи, це величезна знахідка для будь-якого командира. Немає жодного підрозділу, немає. Я в багатьох служив підрозділах, і це в мене не перша батарея. І дивлюсь по своїм хлопцям, немає, щоб всі були однакові. Вони всі абсолютно різні. І в цьому і є смисл. Тому що коли ми різні, ми доповнюємо один одного, і це задача командира – переставляти, направляти, поєднати тих, хто будуть працювати вдвох краще. І тільки так це працює. І армія – це якраз місце для абсолютно різних людей. Я не знаю, чи я можу я це пояснити. Я думаю, що це повинно зробити хтось краще за мене.